Добрий день, шановні любителі шахів, ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже бойову і важливу партію, яку було зіграно у 2020 році в інтернет-змаганні шахових легенд. Білими в цій партії грав легендарний український шахіст Василь Іванчук. Його суперником був дуже міцний угорський гросмейстер, який свого часу був претендентом на світову першість. Петер Леко. Ця партія була зіграна в рапід та мала дуже важливе спортивне значення. Справа в тому, що в матчі цих легендарних шахістів леко був попереду на одне очко. Цей поєдинок був останнім, тому, щоб перевести боротьбу на тайбрейк, Василю Іванчуку конче треба було перемагати. І він, граючи білими вже вкотре в своїй славній шаховій кар'єрі, сміливо зіграв королівський гамбіт. Отже, Е4 пішов Іванчук, Е5 Ф4. Леко приймає виклик, забираючи пішака кінь ф 3 і грає H6. В дебютній теорії обраний чорними варіант називається захистом Беккера. Леко хоче відразу поставити пішака на G5, захищаючи свого пішака F4, який заважає білим розвиватися. Д4 грає Іванчук, G5. В цій позиції білі найчастіше грають кінь с 3. Але ж 3 Василь Іванчук миттєво підриває пішака F4, і після розміну створюється загроза взяття на g5. Тому Леко розвиваючи слона, захищає туру кінь С3, Д6. Раніше в даній ситуації білі найчастіше грали слон С4, але Іванчук розвиває чорнопольного слона, ставить його на Е3, маючи на увазі ферзь d2 та три нулі. Чорні розвиваються, ферзь йде на d2, кінь g4, і слон відходить на g1: кінь c 6, 3 нулі, 20. Склалася типова для королівського гамбіту позиція. У білих не вистачає пішака, але компенсація за нього достатня в даному випадку у вигляді потужного пішакового центру та деякого послаблення королівського флангу чорних, яке Василь Іванчук намагається відразу ж використати. Ходом кінь h 2 він міняє найбільш активну фігуру суперника. Слон g 4 тура e 1 кінь e 7. Білі ставлять слона на g2, після ферзь d7, слон e 3, і тут леко припускається неточності. Йому треба було зіграти тура ae 8 щоб на здвоєння тур білих відповісти захистом пішака h 6 завдяки ходу ферзь e 6 але Леко не відчуває небезпеки, він грає кінь G6 і провокує суперника на очевидний маневр. Тура є аж 1 грає Іванчук c 6 Леко чекає, і український гросмейстер все ж пішов на, очевидну жертву якості, яка руйнує пішакове прикриття чорного короля. Іванчук забирає на А6, взяття Тура б'є 6, король G7, слон G5, але F6. Леко відганяє слона і ставить туру на h8. Вочевидь, угорський гросмейстер вважав, що розмінявши тури, він ліквідує небезпеку своєму королю. Але подивіться, що було далі. Іванчук грає b 3 відбувся розмін, шах король h7, слон пішов на F1, слон H3 і слон e 2 Тура e 8 грають чорні, король стає на b2, b5, слон d3. Протистояння білопольного слона білих та чорного короля може бути небезпечним. Звісно, якщо білим вдасться просунути пішака на Е5. Чорні грають ферзь ж 4, слон йде на е 3. Брати на ж 3 погано, оскільки білі грають таки Е5 і після взяття ставлять коня на поле, що звільнилося. Це подвійний удар по пішакові ф6, там ще буде вилка на короля татуру, та по ферзю. Тому треба відходити. Але слон g 5. І тут виявляється, що білі все ж таки захоплюють контроль над важливим полем f 6 ставлячи туди свого коня. Тому b 4 грає леко, проганяючи коня білих аж на d 1 забирає на G3, білі б'ють на b 4 слон g 4 нападаючи на коня. Здається, що білі прорахувалися, адже кінь захищає слона Е3. Білі втрачають матеріал, але це не просто втрата, а свідома жертва фігури. Іванчук нарешті грає е 5 відкриваючи свого білопольного слона. Виявляється, що якщо забрати на d1, то буде шах, далі взяття на c6 з нападом на туру після її відходу, наприклад, на g8, додатково захищаючи коня. Несподіваний довгий хід ферзь H1, подвійний удар ферзь d1, і тут у білих вже дуже велика перевага. Тому Лєко, який є досить чіпким та стійким бійцем, перекриває діагональ ходом ф5, виключаючи з боротьби слона білих. Здається, що тут нарешті чорні вже виграють. Дійсно, вони забирають легку фігуру білих, але знову ж таки, це свідома жертва з боку Іванчука. Він б'є на д 6 а після взяття на д 1 забирає на Ф5. Забрати на Є3 чорні не можуть. Оскільки отримають мату два ходи. Тому Леко відходить турою на g8, захищаючи коня, слон d2 грають білі, і виявляється, що, незважаючи на зайву туру, чорним дуже важко знайти гарний хід. У них колосальна матеріальна перевага, але динамічні фактори грають на користь Василя Іванчука. Наприклад, якщо зіграти ферзь h2, продовжуючи полювання за слоном білих, то шах. Далі, ферзь g5. Після ферзь h5, в 6, і на слон же 4 слон d3. Білі слони здалеку обстрілюють резиденцію чорного короля і тримають суперника в напрузі. А після ферзь ж 3 можна зіграти d5, відкриваючи ще одну вже вбивчу діагональ, а 1 аж 8 Слон забирає, слон С3, і чорне вже можна здаватися. Але Петерлеко зіграв інакше. Він, як і раніше, прагне розмінами звести нанівець атаку суперника, ставить слона на g4, але шах ферзем. Якщо відійти королем, то знову шах на короля ж 7 в 7. У випадку перекриття турою взяття коня. А якщо повернутися у кут дошки, то слон g 5 з вбивчою загрозою слон в 6. Тому тут турою перекрився леко, але ферзь g5 це подвійний удар. Напад на слона і загроза ферзя 6. Леко змушений захищатися від шаху. Забираємо на g4, кінь e 7. І тут сам Іванчук йде на розмін ферзів. Він ставить його на h5 і далі забирає слоном. Врешті-решт, ми з вами отримали цікаве закінчення, в якому у білих вирішальна перевага. Справа в тому, що за відсутню якість у Іванчука аж три пішаки. До того ж, і два потужні слони. Як і раніше, знаходяться на дошці. Чорні грають в g 2, слон Б4. Іванчук продовжує нападати після кінь d5, слон в 3. Далі взяття на d5, і ми з вами отримали технічно виграну для білих позицію. Дійсно, три пішаки за якість це досить багато. Білі повинні виграти без проблем. Але, звісно, техніку продемонструвати треба. Іванчук грає слон С5, нападаючи на пішака, і створює свого прохідного по вертикалі B, а4, король f5, b5, розмін, далі король 6, b6, король д7. Настав час активізації білого короля. Іванчук грає король Б3, після король С6 ставить пішака на С4 і міняє останнього пішака чорних. Тураєв 4. Леко, як може, намагається загальмувати пішаки суперника, але їх надто багато е 6 тура е 4, Е7. Іванчук буквально розтягує оборону суперника Б7. Король С7 і вирішальний маневр слона. Слон Д6 шах. Якщо забрати його, то з'явиться ферзь на Б8, тому б'є пішака Леко, але тут перекриття слон є 5. Поява білого ферзя на Е8 неминуча, тому тут Петер Леко здався. Ось така дуже потужна динамічна партія Василя Іванчука. Вже вкотре в своїй кар'єрі, у вирішальний момент він застосував білими королівський гамбіт і відігрався у дуже важливій партії. Він перевів змагання на тайбрейк, Але, на жаль, у додаткових партіях більш успішним виявився Петер Лєко. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!